листя під деревом – це вже зразу ознака того, що воно фори. От опадає листя, кінець травня місяця, а листя опадає вже як восени. Ось приклад того, що можна зробити із черешнею. Друзі, тут просто було, прозівали обробку в період цвітіння, що дерево, воно все практично вражено, молоде дерево, майже на 100%. Але все рівно його необхідно обробити для того, щоб зберегти на наступний рік. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сирієнка. Вітаємо в нашому садочку. Друзі, я спостерігаю за розвитком ситуації в цьому році і бачу, що як ніколи в цьому році досить багато хвороб. Що на абрикосі маніліоз, хто не захистив або хто неправильно захистив, він знищив практично абрикоси. Спостерігаю, що на сливі розвиток клястерцеріозу, що на черешні, як ми її не захищали, але почався кокомікоз. І тому, друзі, я хочу вас попередити і порадити захистити ваші дерева від небезпечного захворювання кокомікоз. Я пов'язую цей розвиток, ну, зазвичай кокомікоз з'являється в кінці травня, на початку червня. А от після заморозків, які були, які пошкодили дерева, то вони послабили імунітет і захворювання розвивається шаленими темпами. Що необхідно зробити? Необхідно застосувати ефективні системні продукти. Велика проблема в тому, що черешня вже через тиждень вона вже дозріє. А в декого вона вже дозріла. І тому ви знаєте, що обробивши тим чи іншим препаратом, фунгіцидом чи інсектицидом, є залишкова дія. Кожного вона своя, але десь в районі 20 днів. Ми в себе використовуємо такі продукти, як скор, як хорус, свіч, луна сенсейшн і інші. Норми, ну, якщо вам потрібно, в коментарях я напишу, але вони відомі, практично виробник їх вказує. Ці продукти, вони є в дрібній фасовці. Головне, правильно виберіть і не беріть підробки, а беріть хороші продукти в надійних продавців, постачальників. Ну, у нас, друзі, черешня, вона ще десь днів через 20 дозріє, тому ми плануємо обробити нашу черешню від цього захворювання небезпечного. Ми вже придбали скор 3-4 мл на 10 літрів води. І дивлячись на погоду, щоб не було дощів, ну, слідкуйте за прогнозом, обробимо. Але якщо у вас черешня вже дозріває, наливається, то ми радимо зібрати врожай і відразу після збирання обробити ваші дерева від цього небезпечного захворювання. Тому, друзі, обстежте ваші дерева. Що ще можна зробити? Можна підживити дерева фосфорно-калійними добривами, 30 грам, наприклад, на 10 літрів води, розчинити, чи, можливо, нітрамофоски, чи, можливо, інші комплексні добрива. Це також підвищить імунітет ваших дерев. Тому, друзі, кокомікоз розвивається шаленими темпами. Мабуть, в цьому році його епіфітотія. І я спостерігаю, що і на сливі вже клястерспориоз з'являється. На винограді також багато захворювань. Друзі, роботи не початий край, тому вперед в сад обстежуйте, коментуйте, пишіть. На все добре. З вами я, Олексій Сирієнко, і команда Artfields. До зустрічі на каналі. Слава Україні!